Дякую, дякую за вашу підтримку. Ну, а зараз зустрічайте наступну учасницю нашого концерту Галина Дзюба, яка вас трішки посмішить. І так, гумор від Галини. У двері протезиста всунувся Панас. Мед приніс, балик, дві пляшки, копчених ковбас. Поставили на стіл торбу десь вагою спуд. Це все вам за допомогу, це все вам за труд. Це за лікарські таланти, ви ж мій рятівник, що ви тещі замість зуба вирвали язик. Туди іде прямий поїзд Вінниця. Трускавець. У моїм купе сиділи дві бабусі й молодець. Проїхали трохи мовчки, у вікно дивились, а як сіли вечеряти, та й розговорились. Молодець на стіл поставив пляшку амарети. Випили ми з ним по чарці, по другій, по третій. А потім сама не знаю, як усе те сталося. Поки ті бабусі спали, ми вже цілувались. Приїхали по села, виявилось, що він їде в той же санаторій, що він там уже не вперше знає ліс і гори. Приїхали, поселились на однім поверсі, то у нього, то у мене ми спали по черзі. Виявилось, що він справжній, ну хороший молодець, я із ним про все забула й про той клятий камінець. Зустрічайте, для вас співає Валентина Коломійченко. І співає вона для вас такі пісні «Прилетіла ластівка» і «Чом-чом не прийшов». Вітаємо її. Тебе принесло, як сонечко вже зійшло.
чом-чом не прийшов, як я говорила, а у мене цілу ніч свічечка горіла. А у мене цілу ніч свічечка горіла. Прийди, прийди, прихороший, з ким що бути, прийди, босий, щоб підківки не врящали, щоб собаки не гарчали, щоб підківки не врящали, щоб собаки не гарчали. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чом-чом не прийшов, як ще місяць не зійшов, тоді ж тебе принесло, як сонечко вже зійшов, тоді ж тебе принесло, як сонечко вже зійшов. Таланти. Ну що ж, продовжуємо наш концерт. І я зараз з задоволенням запрошую знову на сцену Володимира Кутакова. Ланту сміху вам на втіху. Гумористка Павла Глазового, як Микита став боксером. Прийшов наказ директору м'ясокомбіната. Ви повинні спортроботу ширше розгортати і все в цьому подолати прикре відставання. Найсильнішого боксера вишліть на змагання. Сім, задумався директор, справи складнуваті, звідки ж того боксера взяти на комбінаті. І звернувся до м'ясоруба селача Микити, що вмів одним ударом бугая вбити. Виручай мене, Микито, візьміш рукавиці та й поїдеш на змагання з боксу до столиці. Це ми можемо. Хе, Микита мов без вагання і в столиці через тиждень вийшов на змагання. Гонг ударив, супротивник кинув до Микити і відразу ж умудрився в зуби зацідити. Микита з пересердя разів як свиснув, полетів той за канати, лиш ногами блиснув. Вибіг лікар до боксера, розтирання робить, щось в ніздрі заливає, чимось груди кропить. А м'ясник по рингу скаче, кинь свою мікстуру, що ти тягнеш, поки теплий, здирай з нього шкуру. Нам, мужчинам, дорікають. Їздячи трамваєм, ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаємо. І, мовляв, ще є мужчини некультурні, грубі. В цьому треба розібратись, громадяни, любі. Якось їхав трамваєм, а уздовж проходу натоптало ж душ 15 женського народу. Треба б місцем поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я підвівся та й питаю, женщини і дами, хто найтовща і найстарша буде тут між вами? Ті стоять, немов не чують, мов заклало вуха. Я кивнув одній бабусі, іди сідай, старуха. А вона якраз попалась із лихидних штучок. Та сидів уже там мовчки, теж мені онучок. Я до іншої звертаюсь благородно і чітко. Ви, по-моєму, найтовші. Діть сідайте, тітко. А вона стоїть як скеля, ніби не до неї. Не оцінює культури чемності моєї. Я до третьої підходжу з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло? Питаю. Вона скривилась гірко і сказала строго, бо тебе об стінку лобом стукнули малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу, більше жінка на місце не вступав ні разу. І мене тепер не стягне на сильніший трактор. Ми, мужчини, теж повинні показати характер. Ну, маленька гумореска Павла Глазового. На базарі дядько п'яний зуби вискаля
налітайте, громадяни, продаю короля. Літня жінка нюха м'ясо. Хай боронить Бог, скільки дів уже минуло, як цей кролик здох. Ти купуй, говорить п'яний, не жалій грошей, м'ясо свіже, учора ще ловив мишей. Ходить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, повчає строго. Он дивися, верблюдяра, корабель пустині. Бачу його дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло зажереться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єра суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тиснув дулю і заховався за батькову спину. Як сіпнеться, та як плюне, біж собаку вдоба, заплювало батько очі, заліпила лоба. Батько сина хвать за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво, каже, кого ти вдалося? На сцені Лідія Леоненко виконує пісні «Я не повірила в примету давнію» і «Ой, Анюшка». Підтримаємо оплесками. Положена весной, ах, Анюшка.
низкий и неглазый, да на завалинке сидят. Ах, Аюшка, мой светушка, твоего я жду приветушка. Бог сяд со мной, и мой Аюшка, ты на скамейку с краюшка. Бог сяд со мной, мой Аюшка, ты на скамейку с краюшка. Ручики бегут весенние у людей, улыбки сплошь и такое настроение, что не больно. Авторськими віршами Людмила Тріщук. Зустрічаємо. Материнська сльоза, ти сиділа зажурись сумна, і сльоза, що скотилась з повіки, мені вразила душу сповна. Моє серце розбила навіки. Чому плачеш, матусю рідненька? Чому сльози струмочком біжать? Ми же любим тебе, дорогенька, і нікому не зможем віддати. Нахиливши голівоньку мене, ти неначе дитина мала, подивилась так ніжно на мене, і додолу скотилась сльоза. Я сльозинку твою осушу, наче кригу її розтоплю. Хочеш, рідна, тобі розкажу, як тебе я, матусю, люблю. Вибач, рідна, матусю, мені, за недоспані ночі і дні, за несказані ніжні слова. Вибач, люба, моя дорога, я голівку твою пригорну, я до серця її притулю, а страждену твою сивину я найбільше на світі люблю. На колінця до тебе схилюся, гляну в очі твої дорогі. Ну не плач, дорогенька матусю, вибач, рідна, ну вибач мені. Мамо, люба, ніжна, рідна, дорога, як про тебе можна ще сказати? Спокон віку є і завжди було найдорожчим словом. Слово мати, я без тебе, люба, ні на крок, радості в горі я з тобою, у житті зробивши перший крок, за твою трималась я ладоню, твої руки ніжні, дорогі. Я їх вічно буду пам'ятати, зранені ладоні до крові, тріщини глибокі від роботи. Посивіла, люба моя нене, рідна, сива ластівко моя, найдорожча в світі ти для мене, пронесу я через все життя ніжність і доброту, що ти дала. Попрошу для тебе в Бога я многія і благія літа. Всім матерям присвячується «Домік окнами в сад», співає Володимир Кутаков. Окнами в сад, там, где ждет меня мама, где качает мою по ночам колыбель. Домик окнами в сад, и уже лес упрямо, золотой листопад, голубая метель.
домик окнами в сад. Ты приснился мне прямо, золотой листопад, голубая метель. Я сюда возвращусь, может быть, слишком поздно. Южный ветер ночной мое принес. Домик окнами в сад, ты приснился мне просто. В той стране, где пошло все на снос. Домик окнами в сад, ты приснился мне просто. В той стране, где пошло все на снос. Я приеду, все на снос, дом и сад, и любовь, и печали, и калитка в саду, и оградка во мгле. Домик окнами в сад, неужели отзвучали эти звуки, что так душу ранили мне? Домик окнами в сад, неужели отзвучали эти звуки, что так душу ранили мне? Домик окнами в сад, там, где ждет меня мама, где качала мою по ночам колыбель. Домик окнами в сад заметает упрямо золотой листопад, голубая петель. Домик окнами в сад, неужели отдали золотой листопад, голубая метель? Ми вибачаємося, у нас експромту. Ми її буквально вчора так нам дуже захотілося виконати цю пісню. Ми її вчора вчили, ну видно, не довчили. Наш концерт, і я з задоволенням запрошую Аллу Мелошнюк, яка для вас виконає. Thank you.
могу сказать в ответ. Лірична пісня «Час рікою пливе» для вас співає Сергій Новодран. Вітаємо його. Час рікою пливе, як зустрів я тебе. Як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дивився, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко. Довго-довго дивився, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко. Ти висока й струнка, руса коса, в тебе очі сумні невеселі, і вуста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене? Як зустрінеш колись, привітай, усміхнись. Усміхнись, як колись усміхала, хоч пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не зів'яла. Хоч пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не зів'яла. Як почуєш колись біля свого вікна, що хтось плаче і гірко зітхає, не вставай, не будись, не тривож свого сна, тільки знай, що тебе хтось кохає. А у мене дочка, як же схожі вони між собою, то давай же ми їх поєднаємо навік, коли нам не судилось з тобою, то давай же ми їх поєднаємо навік, коли нам не судилось з тобою. На зелені луги впали білі сніги, де з тобою ми часто гуляли, по дорогах зими йшли закохані ми, ясні зорі над нами сіяли, по дорогах зими йшли закохані ми, ясні зорі над нами сіяли. Що ж, зустрічайте Віктор Савенко з гумаресками. Прошу. Чаювали. А потім бабі каже дід, як було мені дурному, 18 літ, пас я череду з дочкою Прокопа Дрота, а була вона стрункою, як смерека та, чорноброва, караока, мов те ангеля. Звали гарно її Груня. Влип добряче я і почав підбивати клина. Де ж тепер вона? Баба втерлась після чаю і аж розцвіла.
що ти влип, я знаю, бо то я була. Каже Клим вусатому Єгору: чого це в тебе вуса вниз, а то вгору? Вуса в мене – це немов сигнал. Хочу випити – вуса вниз. Випив – дибом стали. А сьогодні ти, браток, не додивився. Лівий в тебе вгору, а правий опустився. Це у мене теж сигнал, тільки нехороший. Пив би ще, та немає грошей. Если бы друзья меня спросили, может, в шутку, а может, и всерьез, что сменить мне, чтобы я стал красивым, я бы так ответил на вопрос. Волосы мои слегка седые, ну и что ж, не вижу в этом я беды. Это жизнь за искренность ценя, серебром плеснула на меня. На глаза свои я не в обиде, мне они характером близки, потому что могут и умеют видеть и в плохом хорошие ростки. Может, нос сменить мне? То, что он курносый, это факт. Очевидный факт, но не печальный, потому что все курносые носы вырастают у людей украинской черноземной полосы. О губах подумаю немножко и отвечу так я вам, друзья. Если разрешит моя Анюта, губы эти я кому-нибудь отдам. Но по признанию жены, губы эти ей самой нужны. Что ж сменить мне? Сменю, пожалуй, уши. У меня к ним сожаления нет. Потому что из-за них я плохо вел себя, себя потом пляня, потому что из-за них я не слушал умный, добрый, дружеский совет, потому что из-за них я многое прохлопал. Зовите уши у меня! Українська народна пісня «Ой, розвивайся, дубе зелененький» для вас співає Павло Очеретнюк. Ой, розвивайся, дубе зелененький, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Я морозу та й не боюся, завтра розіб'юся. Я походу та й не боюся, завтра соберуся. Я походу та й не боюся, завтра соберуся. Ой, ви верби, верби зеленіє, стріляйтесь додому.
Ой, ви, хлопці, славні запорожці, вертайтесь додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, вертайтесь додому. Повернулись славні запорожці із війська додому. Ой, не буде в житті переводу козацькому роду. Ой, не буде в житті переводу козацькому роду. Слава Україні! Лірична сторінка від Алли Малашнюк. А напоследок я скажу і білої акації. Зустрічаємо. Я скажу, прощай, любить не безуйся, с ума схожу, или восхожу к высокой степени безумства. Как ты любил, ты пригубил погибели не в этом деле. Работу малую весок еще верши, но пали руки и стакаю наискосок. Уходят собаки и звуки, а напоследок я скажу, прощай, любить не обязуйся. Безумство. А напоследок я скажу. Thank you.
моя, где чистота этих веток живых? Только зима, да метель, это белая, напоминаю сегодня. Когда ветер бушует неистовый, с новою силою чувствую я. Белая косы и грозил душистые, неповторимы, как и у нас моя. І послухайте вірші Сергія Єсініна у виконанні Віктора Розвадовського. Зустрічаємо. Колись в молодості я писав вірші. Потім став читати Єсініна і зрозумів, мені вірші писати не треба. Вони вже написані. Тому я вам впілаю, значить, вірш Єсініна називається «Сукін син». Названня інтригуюче, но вірш ліричний. Знову виплили годи із брака, і шумять, як ромашкові луг. Не припомнилась нинче собака, була моєї юності друг. Нинче юність моя отшумела, як поднівши під окнами кльон. Но вспомнила дівчинку в білому, для которой тут пес почтальон. Не у каждого є свій близький, но вона мені як пісня була. А мої записки за шейника пса не брала. Никогда не їх не читала, і мій почерк їй був незнаком. Но о чому-то подовго мечтала у калини за жовтим прудом. Я страдал, ждал ответа, не дождался, и вот, через годы известным поэтом, я снова здесь, у родимых ворот. А собака давно околела, но в ту мать, что садлиму в синь, своим ливисто шалелым, не встретил молодой ее сын. Мать честная, как же схожа, снова выплыла боль души, и с этой болью будто моложе, хоть снова записки пиши. Рад послушать я песню былую, но не лай, не лай, не лай, хочет пес, я тебя расцелую, за пробуженный сердце май, расцелую, прижмусь тебе телом, как друга веду тебя в дом. Да, мне нравилась девушка в белом, а теперь я люблю голубом. Вот так и было. Ну и другий вирш более-таки серьезный. Вечер черные брови настопил, и чьи-то кони стоят у двора. Не вчера ли я молодость пропил? Разлюбили тебя не вчера. Не храпи, запоздалая тройка. Наша жизнь пронеслась без следа. Может, завтра больничная койка спокоит меня навсегда. А может, завтра совсем по-другому. Я пойду исцеленный навек слушать песни дождей и черему, чем живет здоровый человек. И позабуду я мрачные силы, что терзали меня губя. Облик ласковый, облик милый, лишь одну не забуду тебя. И пусть я буду любить другую, ну и с ней, с любимой, с другой, расскажу про тебя, дорогую, что когда ты звал, дорогой, расскажу, как текла белая наша жизнь, что было и не была. А голова ты моя удалая, до чего ты меня довела. Віктор Розвадовський, ви замітили, який у нас різноплановий репертуар.
так, і класика, і українські пісні, і авторські. Ну що ж, ви чекали цього. Для вас знову співає Павло Попов. Зустрічаємо. Галина. Родная, разлюбить,
так и не смог, так и не смог. Растет, растет, будет дома калина, растет, цветет на мою наряду. Живет, живет в этом доме калина, да я никак все туда не дойду. Наших парубків на сцену. Зустрічаємо їх. Для вас українська народна пісня «Якби мені сивий кінь». Заспіває Павло Очеретнюк. Якби мені сивий кінь, я сідельце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знаю, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Як приїхав за Дунай, стоїть стара хата. Стара баба, старий дід, ще й дівка кирпата. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Запросили в хату, просять мені сісти, дають мені бараболю, нечищину їсти. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. А я тую бараболю по столі качаю, на полиці поляниці я до них мара. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Аню, все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, десь ти моя Маруся. Погасили каганець, полягали спати, я за тієї поляниці, то й тікати скати. Аню, все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, десь ти моя Маруся. Я втікав я через тин, через перелази, а діль мене ціпом-ціпом аж чотири рази. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, десь моя Маруся. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, десь моя Маруся. Маруся, де ти, га? А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ти моя Маруся. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ти моя Маруся. Я запрошую наших чарівних Марусь на сцену, прошу. Зустрічаємо наших артистів оплесками. Шановні друзі, дозвольте ще раз привітати вас з наступаючим святом. Життя хай квітне, мов вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє. А доля подарує зорепад, здоров'я, мрій, любові і надії. Ми раді вас були сьогодні бачити. Дякуємо вам за оплески, миру, наснаги та здоров'я. Ще раз наступаючим святом. Велике подяки, велике подяки нашим сьогоднішнім артистам. Спасибі вам велике! Приходьте, не стісняйтесь! Вступайте! Хто що може? Приходьте! Ми будемо з вами зустрічатися на наступному тижні дуже часто, слідкуйте за нашими анонсами, так як ви знаєте, що йдуть новорічні свята. До зустрічі! Завтра вас запрошуємо на вечірню програму. На все добре!